бачите, беремо такий от м'ячик, щоб оцей от пальчик тут було так. І оцей от пальчик дивився постійно прямо, тому що якщо будете повертати рукою, то і м'яч буде їхати, летіти зовсім в інший бік. Пані Анна вперше ступає на паркет для боулінгу. Досвідченого технолога легкої промисловості вперше за 72 роки навчили, як тримати кулю. Ще незвично, просто незвично. Треба спочатку набити навик, а тоді, напевно, буде нормально. Недавно закінчила роботу, розумієте, і якось нема себе куди подіти. Окрім соціальних працівників, цими людьми нікому опікуватись. Тому соцзахисники і придумують для своїх підопічних безліч цікавих занять. Такі спортивні змагання ми влаштовуємо вже не вперше. Боулінг вже третій раз граємо за останні 3 роки, коли зіграли в більярд влітку. Ми якомога частіше стараємося проводити для них різноманітні конкурси, екскурсії, турніри. Відмінно від своїх колег, пані Стефанія вже досвідчений гравець. У боулінг грає вдруге, тому й часто збиває більшість кеглів. Азартно, то така гра, мені дуже подобалося. Такі заходи дуже важливі. Особливо для людей похилого віку, котрі одинокі, дуже важливо, тому що ми себе не почуваємо одинокими. Ви розумієте, ми весь час маємо якесь ожити, значить людина настроїться на то все. Налаштувався на перемогу і пан Богдан. У минулому працював і адвокатом, і слідчим. А у боулінг грати не доводилось. Та набрав чи не найбільше очок. Ви знаєте, в мене вийшло зараз за першим разом непогано. Бо я перед тим пару раз кинув, так, потренувався, дозволили. Так що десь отак само початок. Волейбол, футбол, я був спортивний такий товариш, але такого не було. Я вперше. Так що бачу колись там десь, що кидають таке. А тут виходить, що цікаво таке. Саме Богдан Садоха з командою і посіли перше місце. Та перемога для них не найголовніше. Куди ціннішим є веселе дозвілля. Оленка Кук, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.